Схоже, вовченята підросли і перетворилися на справжніх хижаків. Від кликів команди Віталія Чернія потерпають ті, хто за попередніми прогнозами мав би котуватися вище. Зокрема, Дніпро, який потужніше укомплектований і очолюваний успішним молодим тренером Денисом Журавльовим. Утім, зірковість і досвід тьмяніють, коли на противагу їм виходить характер. Саме ця чоловіча складова стала вирішальною в очному протистоянні команд у Дніпропетровську. Господарі впевнено рушили з місця, і після зливи дальніх пострілів від Лебедєва, Андрюкайтіса і Кроу зробили серйозну заявку на перемогу. Київ зі скрути вивели Лукашов і Брянцев. Плеймейкер у силовому стилі протаранив Кроу, а Дмитро поцілив з-за дуги. Дніпряни миттєво відповіли контратакою, в якій Кроу виправив помилку Корнієнка. А по великій перерві, окрім американського розігруючого, не було кому чинити опір візитерам. Тим більше розігрався Кравцов, котрий і блокувати встигав, і на вістрі атаки вибухав фірмовими данками з передач Лукашова. Беки ліквідували різницю, і визначення переможця перенесли на останні секунди. У триочковій перестрілці більше пощастило киянам, коли за 6 секунд до фінальної сирени з кута влучив Забірченко. Кроу спробував перевести гру до овертайму, але схибив. Синхронну результативність продемонстрували лідери обох команд. Щоправда, головним снайпером Дніпра це не допомогло. А у Києві нарешті адаптувався Дмитро Забірченко, який зробив вагомий внесок до загального доробку вовків.